Слава Україні, ставте лайк, коментар, підтримайте канал гривнею, а ми розпочинаємо. За даними видання Break of Defense, програма створення розвідувально-ударного гелікоптера нового покоління, яким мав прийти на заміну ОУ 58 Куе була припинена армією Сполучених Штатів через зміни у військовій стратегії. Два потенційних проекти у програмі Future Tech Reconnaissance Aircraft – Фере, це гелікоптери 360 Інвикчаста Raider X, були скасовані. Згідно з генералом Ренді Джорджем, начальником сухопутних військ США, розвідка зазнала змін, датчики та зброя на безпілотних системах стали більш досконалими і доступними. Звільнені кошти планується вкласти в інші оборонні проекти, такі як лінійка u 60 Black Hawk та ch 47 f Black 2 Шинук, а також у програму Future Long Range Assault Aircraft.